8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході країни знову втрати. Під час обстрілу бойовиків загинув український військовий. Минулої доби найманці відкривали вогонь 12 разів. Ворожі атаки фіксували вздовж майже всієї лінії розмежування. Окупанти поновили атаки і після опівночі відкривали вогонь із важких 120-х мінометів в районі Зайцевого та Південного на Донеччині. Київ пропонує російську сторону повернути у спільний центр із контролю та координації через збільшення кількості обстрілів з боку незаконних збройних формувань. Про це повідомила прес-секретарка представника України в тристоронній контактній групі Леоніда Кучми Дарка Оліфер. Водночас спецпредставник ОБСЄ Мартін Сайдік заявив, що попри загострення ситуації, перемир'я все ж дає свої плоди. Зокрема, кількість жертв серед мирного населення на сході України нині залишається найнижчою від початку бойових дій. Сторони також погодилися обговорити повернення Україні захоплених державних і приватних підприємств. Євродепутати закликали президента Володимира Зеленського не обмінювати фігуранта справи про збиття малазійського Боїнга MH17 Володимира Цемаха. Відповідний лист оприлюднила депутатка Нідерландів Каті Пірі. Його підписали 40 депутатів Європейського парламенту. У зверненні йдеться про те, що свідчення Цемаха мають надзвичайну цінність для ефективного судового слідства. Я нагадаю, колишнього командира ППО бойовиків, який може фігурувати у справі про катастрофу MH17 на Донбасі 2014 року, українські спецслужби затримали 27 червня в окупованому Сніжному. На Львівщині під час затримання небезпечних злочинців поранений поліцейський. Він помітив двох засуджених, що днями втекли з виправної колонії. Коли ж намагався їх затримати, один зі зловмисників ударив його ножем. Правоохоронець у важкому стані. Оперативники затримали 20-річного киянина та 26-річного жителя Житомирщини. Обидва 3 вересня втекли з Миколаївської колонії і перебували у розшуку. У Стобихівці на Волині перший дзвоник так і не пролунав. Батьки не пускають до школи ні дітей, ні вчителів. Чому люди блокують навчання, розкаже Сніжана Сидорук. Дітей до школи у Стобихівці не пустили батьки. Так вирішили на зборах 1 вересня. Школу замкнули. Вимагають, аби у селі нарешті почали будувати нову. Чиновники обіцяють це вже 10 років. Ми надіялися, що влада виконає те, що нам обіцяли, оскільки будівництво не розпочалося і не розпочався навчальний рік. Побудована півстоліття тому, школа розрахована на 80 учнів. Нині тут навчається утричі більше. Багатодітних родин у селі понад 50. У нас всіх 263 учні, всіх 15 класів, 9 навчальних кабінетів. Повністю всі класи у нас заповнені, а через рік ми навіть не будемо вміщати один клас. Чиновники у село кажуть, селяни приїжджали, обіцяли, на 1 вересня цього року буде фундамент. Але на місці нової школи лише бетонні блоки. І вони вже поросли травою. Нам в грудні десь в 20-х числах привезли нам 40 блоків для будівництва Стобихівської школи. Вони розгрузили і вони одразу уїхали. І більше тут ніякої техніки не було. Будівельна техніка у село приїде, коли будуть гроші, кажуть чиновники. Тендер, запевняють, уже відбувся. І підрядник погодився звести сучасний навчальний заклад на 300 учнів за більш ніж 90 мільйонів гривень. Кабінет міністрів мав виділити для будівництва, початку будівництва нової школи 4,5 мільйони гривень. Гроші на даний момент не поступили. Виграв тендер на відтехсервіс фірма і відповідно заключений договір на виконання робіт. І відповідно будівельна організація хоче 30% вартості, щоб надали аванс. Жителі Стобихівки обіцянкам чиновників не вірять. Кажуть, втомилися випрошувати нову школу. Терпець увірвався. Ми ще чекаємо день-два, і ми їдемо в Київ. 100 чоловік, 200, скільки буде, стільки поїде. Бо просто скільки вже мона людей отак. Протестують батьки у Стобихівці не вперше. Торік діти не ходили до школи впродовж 2 місяців. За це 30 селян навіть судили за невиконання батьківських обов'язків. Щоправда, вони домоглися скасування усіх штрафів. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Волинська область. На Черкащині екологи випустили у Дніпро майже чверть тонни виловленої браконьєрами риби. Під час рейду Кременчуцьким водосховищем інспектори виявили чимало незаконно встановлених сіток і ятерів. Усю живу рибу, що туди потрапила, вони випустили. А от знаряддя вилову вилучили. Так екологи хотіли закликати всі рибоохоронні інстанції, а також рибалок-аматорів до своєрідного змагання із кількості випущеної з браконьєрських тенет риби.
Мода, що рятує. У столиці відбувся незвичний показ у рамках Ukrainian Fashion Week. Моделі демонстрували одяг, який робить вас помітними не на світських заходах, а на дорогах. І тим самим зменшує шанси втрапити у ДТП. Анастасія Старовоть знає подробиці. Замість подіуму – пішохідний перехід, замість блискучих прикрас та стразів – світловідбивні елементи. Моделі просто неба демонструють одяг, який помітять всі учасники дорожнього руху. Красиво і безпечно – головні критерії у створенні колекції для дизайнерів. І для них, і для моделей. Такий досвід незвичний. Надихалися чим тільки могли, демонструють, що вийшло. Люди зараз дуже захоплюються соцмережами і виставляють на показ усе своє життя побутове. І оця ідея передачі зсередини поклала початок оцим елементам. Такий сучасний, легкий, але при тому яскравий образ. І підходить усім, хто власне не боїться бути яскравим. Втілювали ідею соціального перформансу найкращі фахівці. Я років за 25 фешені, вже прості покази мене не дуже цікавлять, тому я за будь-який кіпіш, і тому мене позвали і кажуть: Віка, от іменно зроби так, щоб було всім все зрозуміло, що треба правила дорожнього руху, і що є ті люди, які попадають в аварію, і щоб всі зрозуміли після цього, що з цим робить. Те, що одяг не дрібниці, а дійсно рятівний елемент на дорогах, доводять приклади тих, кому вдалося вижити у дорожньо-транспортній пригоді. Я отримала складну травму спинного мозку внаслідок ДТП, і, власне, ця історія про мене. У мене на візку завжди є світловідбивні елементи. Я от зараз покажу навіть такі штуки звичайні. У мене є браслети, якщо я рухаюсь не на авто, які світиться вночі. Навіть годинник я вмикаю фонарик і пересуваюся, щоб мене було здалеку видно, тому що втікти від 2 тонн або більше металу, які не можуть стати за 1 секунду, складно. Придивлялися до рятувальних трендів і правоохоронці. Кажуть, що більше на одязі яскравих елементів, то більше шансів вижити в аварії. Тільки лише за 7 місяців 2019 року, тобто цього року, трапилось понад 4200 дорожньо-транспортних пригод за участі пішоходів. В цих дорожньо-транспортних пригодах понад 3900 людей зазнали травм. І на превеликий жаль, 577 людей загинуло. Найкращі ідеї перформансу отримали можливість бути розтиражованими та потрапити на полиці магазинів. Та дизайнери запевняють, змагалися не за призи, а за людське життя, яке може врятувати їхній одяг. Анастасія Старовойт, Олег Невідомський, новини, телеканал «Інтер». У Пентагоні заявили про розробку нових надзвукових балістичних ракет уже на початку наступного року. Також у Міноборони збираються модифікувати ракети раніше, заборонені за договором про ліквідацію ракет середньої і меншої дальності. Одну з них планують випробувати вже до кінця року. Нагадаю, минулого місяця США офіційно вийшли з угоди, підписаної ще Рейганом і Горбачовим. Вашингтон звинуватив Москву в порушенні договору та розробці забороненого типу ракет. НАТО не хоче нової гонки озброєння, але й надалі забезпечуватиме надійну і ефективну систему стримування і оборони в Європі. Таке заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг на брифінгу у Брюсселі у відповідь на ракетні загрози з боку Росії. Очільник НАТО знову наголосив, що Москва одноосібно відповідає за зрив договору про обмеження ракет малої і середньої дальності, оскільки першою порушила його, розробляючи заборонені види озброєнь. Водночас Столтенберг запевнив, що НАТО наразі не має наміру розміщувати свої ракети у Європі. НАСА має намір збити астероїд Дідим, який наближається до Землі. Зробити це планують разом з Європейським космічним центром за допомогою новітнього космічного корабля. Його запустять на орбіту нашої планети 2021 року. Спершу у НАСА хочуть взяти для дослідження невеличкий фрагмент космічного тіла і вже після цього збити астероїд із траєкторії його польоту. У США поліцейські звільнили ведмежа зі сміттєвого бака придорожнього мотелю. Ймовірно, клишоногий чимось ласував у контейнері для відходів, але вибратися з нього не зміг. На реву переляканого дитинчати збіглася мало не вся зграя, зокрема і мати ведмедиця. Відтак рятувати малюка довелося в дуже небезпечній обстановці. Допомогла звичайна драбина. Під прикриттям автомобіля поліцейські опустили її у бак, і малюк нарешті опинився на воді.
Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.